Розширюємо авіасполучення із Харкова. В сучасному світі без розвитку логістики немає розвитку регіону. Тому разом із керівництвом Харківського міжнародного аеропорту над цим працюємо. На 2018 рік плануємо обслуговувати і обслужити майже 900 тисяч пасажирів. І маємо зберегти ті авіарейси, які на сьогоднішній день виконуються в аеропорту. І вони будуть збережені. Це рейси до Києва, Польщі, Білорусі, Ізраїлю, Туреччини та Єгипту. Маємо також нові авіанапрямки. Три нові авіакомпанії зайдуть на харківський ринок і будуть здійснювати нові авіарейси. Wizz Air вже з квітня місяця буде двічі на тиждень виконувати рейси до Дортмунда, Німеччина, а також із червня місяця до Катовіце, Польща, також двічі на тиждень. Georgian Airlines буде з Харкова відлітати до Тбілісі двічі на тиждень, починаючи з квітня. Українська авіакомпанія буде виконувати прямий рейс Харків-Мілан двічі на тиждень з квітня місяця. На етапі отримання ліцензії із червня місяця авіакомпанія SkyUp зайде на харківський ринок із п'ятьма новими напрямками – до Барселону, Ларнаки, Тівату, Бургасу та Рімені один раз на тиждень, починаючи з червня місяця. Плануємо на цей рік також розширити можливості і знаходимося у перемовинах щодо відкриття таких авіасполучень із Харкова, як до Дубаї та до Одеси. Будемо також планувати собі і нові можливості, і нові напрямки на 2019 рік. Хочемо відкрити і знаходимося у перемовинах щодо відкриття авіарейсів до Лондона, а також Львова. Робимо все для того, щоб якомога більше розширити коло можливості мешканців не тільки нашого регіону, а й семи регіонів, які обслуговує Харківський міжнародний аеропорт. Хотів би поблагодарити Юлію Олександровну, вашу команду Юлію Олександровну за підтримку і за взаємопонімання. Дійсно, в 2017 году ми достатньо успішно прожили год, достигли своего рекордного показателя в постсоветском периоде, это более 800 тысяч пассажиров. Дортмунд, новый рейс, новое направление, впервые за историю у нас связывает Украину и Германию прямым рейсом, регулярным рейсом. Дортмунд, город на северо-западе Германии, на расстоянии не более 200-250 километров от которого находятся известные нам Амстердам, Брюссель, Дюссельдорф. Это удобное место для перемещения в этом направлении. Очень интересный аэропорт Катовице. Катовице – это база для авиационной компании Wizz Air. И из этого города вылетает достаточно большое количество рейсов. До ныне нам, в общем, некомфортно добирались мы сегодня с тремя, с четырьмя пересадками, такие направления, как Норвегия, Берген, Тромсе, Осло. Очень интересное направление Ирландии. До сегодняшнего дня мы не могли туда добраться. С помощью такой пересадки мы можем теперь туда добраться, а также Португалия. Стоимость заявленных рейсов составляет от 30 долларов на маршруте Харьков-Дортмунд и от 20 долларов на маршруте Харьков-Катовице. С появлением, естественно, безвизового режима мы заметили увеличение потока. Свободное перемещение дает сразу свои определенные результаты. Направление движения в Западной Европе мы пока летаем только в Польшу, но надо учитывать, что каждый раз, когда мы начинаем работу с авиаперевозчиком, начинаем с небольшого количества рейсов. То есть это может быть 2, это может быть 4 рейса в неделю. Если вы заметили, то сегодня мы в Варшаву летаем 9 раз в неделю. То есть есть дни, когда дважды в день летает самолет, и загрузка его достаточно высокая.